З 25 листопада розпочинається глобальна акція, всесвітня акція «16 днів проти насильства», проти насильства за ознакою статі. Україна з 2000 року також приєдналась до даної акції, і Дніпропетровщина не є виключенням. Це акція, метою якої є привернення уваги до існуючої проблеми, до проблеми насильства в сім'ях. Наше завдання, завдання представників державних структур, спільно з громадським сектором, науковцями, формувати взагалі нульову толерантність до будь-яких проявів домашнього насильства. Кожен предмет – це реальна історія насильства. Ви можете підійти, прочитати, ознайомитися. Ви взагалі не замовчуйте. Якщо ви знаєте або стали свідком домашнього насильства, тут є повністю телефони,